16 на годинниках в ефірі новини. Мене звати Ольга Сас. Слава Україні! За Щастя та станицю Луганську точаться важкі бої, повідомляють у прес-центрі операції об'єднаних сил. Збройні сили РФ неодноразово намагалися форсувати річку та вклинитися в нашу лінію оборони. Українські військові оперативно реагують на обстановку і дають відсіч ворогу. Під повним контролем ЗСУ перебуває Щастя. В ході боїв окупанти зазнали суттєвих втрат у живій силі й техніці та відступили. Кількох росіян узяли в полон. Держприкордонслужба повідомляє, що прикордонники ЗСУ та Нацгвардії вступили в бій з російськими окупантами на околиці Сум. Українські військові тримають оборону. РФ здійснює наступ з боку населеного пункту Конотоп, йдеться в повідомленні. Станом на тепер українським воїнам вдалося збити загалом 7 літаків ворога та 6 гелікоптерів. В принципі, ситуація керована, абсолютно керована. Маю тільки попередити, що можуть бути якісь ексцеси, як в нас це буває з обстрілами міст, аеродромів, перш за все, військової інфраструктури і таке інше. Оці ексцеси будуть продовжуватись протягом сьогоднішнього дня точно. Міністр оборони Олексій Резніков закликав усіх, хто готовий взяти до рук зброю та вміє з нею поводитися, записуватися до лав територіальної оборони. Із собою треба мати лише паспорт, написав урядовець на Фейсбук-сторінці. Я нагадаю, раніше наші захисники закликали усіх українців, які стануть свідками переміщення нашої військової техніки, не викладати в соцмережі фото чи відео та не поширювати інформацію про їхній склад і дислокацію. Україна розірвала дипломатичні відносини з РФ. Про це повідомив Володимир Зеленський. Маємо звернення від президента України про стан справ і останні дані. Перш за все, хочу подякувати кожному, кожній присутній за те, що ви зібрались одразу. Зараз дуже важлива ваша присутність, дуже важлива наша єдність в усьому. Для цього потрібна мобілізація різна. І найперше те, що я зараз бачу, всі ми бачимо, мобілізація інформаційна. Саме від вас, шановні журналісти, дуже важливо пояснювати людям, де маніпуляція, де брехня, де що відбувається. Мобілізація бойового духу. Я хочу звернутися до всіх громадян, до всіх наших ЗМІ, до всіх наших чесних українських медіа, поширювати інформацію, як б'ються потужно наші військові. Цієї інформації поки що дуже мало в засобах масової інформації. Їм потрібна, нашим військовим потрібна ця підтримка, головне, їм потрібна підтримка нашого населення. У нас армія, повірте мені, у нас армія таких потужних людей. Наше населення – це також потужна армія. Тож підтримуйте наших військових. Збройні сили України ведуть дійсно тяжкі бої, відбиваючи атаки на Донбасі, в інших регіонах, на сході, на півночі, на півдні. Ворог поніс серйозні втрати. Втрат ворога буде ще більше. Вони прийшли на нашу землю. Україна атакована з півночі, сходу та півдня, атакована з повітря. Захист працює, армія і національна солідарність – це на сьогодні головна опора української державності. В Київській області російські війська обстріляли з градів постприкордонної служби Млачівка, а в іншому місці теж в Київській області взагалі спробували прорвати державний кордон. Військова техніка ворога зайшла через пункт пропуску Вільча. Прикордонники разом з українськими військовими прийняли бій і не дали росіянам пройти далі. На цей момент бій вже закінчився. Ситуація, як повідомляють в МВС, відносно стабільна. Збройні сили України отримали наказ завдавати максимальних втрат загарбникам. Україна має право на самооборону відповідно до статуту ООН, заявив головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. Про це розпорядився президент Володимир Зеленський. Місто Гостомель під Києвом обстрілюють з гелікоптерів. Гатять по литовищу держпідприємства «Антонов». Некеровані авіаційні ракети спричиняють пожежі. Гелікоптери К-52 летіли до Гостомеля над Київським морем. Один не долетів, був збитий над Межигір'ям. Ще три машини знищили вже у Гостомелі. Про це повідомляють в Міністерстві внутрішніх справ. Вісьмох росіян, які вижили після знищення вертольотів, взяли у полон.
Двома ракетами армія РФ завдала ще одного удару по місту Бровари під Києвом. Постраждали дві військові частини. Шестеро людей загинули, 12 поранені. Про це повідомляється із посиланням на мера міста Ігоря Сапожка. Українські вояки вибили росіян із міста Щастя на Луганщині. Ті здійснили атаку ще вранці, але вона захлинулася. Ворог втратив до півсотні піхотинців і чимало техніки, серед якої щонайменше два танки. По обіді з'явилася інформація, що росіяни перевдягаються в цивільне і проникають у місто під виглядом мирних мешканців. Щоправда, поки що вони себе жодним чином не проявляли. Українські вояки тримають оборону міста, бої на околицях тривають. Ворог продовжує нести втрати. Настроєння отлично. Буде Україна. Я думаю, ми все рішимо. Ви садитесь з нами. Главное, чтобы о нас... Еще раз было. Главное, чтобы о нас не забывали. Потому что о нас вспоминают, вот когда вот такие события происходят. Нас все хвалят и все вспоминают. Но просто все должны знать, что мы есть. Мы были всегда. И мы сейчас делаем свою работу так, как положено. Я думаю, кто-то еще получит, я извиняюсь за выражение, и мы все решим. Мы закроем этот вопрос. Пару слов скажите. Харків'яни викладають в соціальних мережах відео палаючої російської техніки, знищеної на окружній дорозі. На відео броньовані машини десанту, вантажівки. Але, як заявляли раніше, Збройні сили України знищили ще й 4 танки. Можливо, українським воякам вдалося знищити техніку, коли вона рухалась колоною і не встигла вишукуватися в бойовий порядок. Але, підкреслюю, це лише припущення. В Офісі президента повідомили, що наразі Росія брала 4 сухопутні напрямки вторгнення – Кримський, Перешийок, Чернігів, Харків та зону ООС. Найкраща справа у наших захисників на Сході, там українці відбили всі спроби ворога прорвати лінію оборони. На північному кордоні наразі теж все стабільно, а от на півдні колона російської техніки пройшла далеко вглиб української території і розділилася на дві групи. Одна вирушила на схід до Мелітополя, інша – на захід до Херсона. В Офісі президента повідомляють, що колони просуваються повільно і попереду їх є кому зустріти. Інші останні новини від МВС. З території Білорусі випущено 4 балістичні ракети. В південно-східному напрямку війська РФ обстріляли мікрорайон Східний у Маріуполі. Пошкоджено житлові будинки. Кількість постраждалих уточнюється. В Обухівському районі поблизу селища Трипілля збито військовий літак Ан-26 ЗСУ. Попередньо повідомляють, що літак збила ДРГ противника, на борту перебували 14 осіб. Інформація про поранених та загиблих уточнюється. В Одеській області в Іванівському районі під час обстрілу осколкові поранення отримали 10 військовослужбовців, а в Одесі внаслідок вибуху сталася пожежа по вулиці Новомосковська. Загорілися складські приміщення одного із підприємств. Пожежу ліквідовано, загиблих та постраждалих немає. У Вугледарі снаряди російських окупантів уразили місцеву лікарню. Загинули 4 людей. Ще 10 отримали поранення. Російські війська вторглися на територію України із Криму. Це відео оприлюднила Державна прикордонна служба з пункту пропуску. Видно, як повз камеру спостереження суне техніка, вантажівки, бронетранспортери, бойові машини десанту. Ми продовжуємо триматися на зв'язку з нашими колегами по всій країні. Зараз до ефіру доєднується Марина Михайловська, моя колега з Миколаєва. Марино, тобі слово. Вітаю Олю, миколаївці, як і майже вся Україна сьогодні прокинулася о 5-й ранку. Від потужних вибухів стріляли російські загарбники по військовому аеродрому у Кульбакіному. Загинуло щонайменше один боєць. Шибки повибували у будівлях, що поблизу знаходяться, а також на міжміському автовокзалі. Тим часом по сусідньому Очакову ворог бив по морському військовому порту та по радару. Четверо наших військових зазнали поранень. І ще йдеться про одного загиблого. Наразі в Миколаєві ситуація спокійна, але люди зранку кинулися скупати продукти до магазинів, до аптек. Після обіду трошки ситуація нормалізувалася і черг поменшало. Об'єкти критичної інфраструктури на зараз під контролем працюють. Ми з них не мобілізуємо всіх людей для того, щоб забезпечити життєдіяльність міста та області.
формуються територіальна оборона. Напружено сьогодні і на Херсонщині. Зранку прикордонники оприлюднили відео, як через адмінмежу проходить військова потужна російська техніка. І під час ворожого обстрілу з території Криму загинув наш один український боєць. Бої точилися в районі Купанів та Іванового, де загинуло також четверо прикордонників. Були також поранені. Комендатуру у Скадовську обстріляли з вертольотів, а пізніше очільник Таврійська Микола Резнік повідомив, що російські війська захопили Каховську ГЕС, також Північно-Кримський канал. Більш детально офіційної інформації від Херсонської обласної влади, на жаль, наразі немає. Дякую, Марино. Це була Марина Михайловська, вона зараз працює в Миколаєві. І маємо звернення СБУ до громадян України у зв'язку із нападом Росії. Послухаймо. Шановні громадяни України, у державі введено військовий стан. Це необхідний крок заради безпеки країни та нашої перемоги. Зберігайте спокій, чітко слідуйте інструкціям військових та місцевої влади у ваших містах. Не піддавайтесь ворожій дезінформації. Ситуація, в якій знаходиться наша батьківщина, вимагає від усіх нас єдності, спокою та рішучості. Всі органи державної влади, всі органи силового блоку, співробітники СБУ, бійці Центру спеціальних операцій «Альфа» разом зі Збройними силами працюють на максимум для найбільш ефективного захисту нашої країни та вашої безпеки. Разом переможемо! У Києві оголошена повітряна загроза. КНД закликає терміново прослідувати в укриття цивільного захисту у разі ввімкнення сирен. Про це повідомляє РБК «Україна» з посиланням на офіційний канал КМДА. Національний банк оперативно ухвалив постанову у зв'язку із оголошенням воєнного стану. У документі зазначено, банківські відділення країни працюють безперебійно, безготівкові розрахунки проводяться без обмежень, зняти готівку можна в межах 100 тисяч гривень на добу. Ще раз повторюю, безготівкові операції не обмежуються. Об'єкти нафтогазової інфраструктури України працюють без перебоїв. Про це повідомляє прес-служба «Нафтогазу». Як зазначається в повідомленні, «Укргазвидобування» продовжує видобувати газ на більшості об'єктів у штатному режимі. За поточну добу пошкоджень об'єктів внаслідок обстрілів російською армією не зафіксовано. Водночас на даний момент ухвалене рішення про припинення роботи тих об'єктів, які розташовані в Луганській області поблизу лінії розмежування. Голова правління НАК «Нафтогаз України» Юрій Вітренко, а також всі керівники національної компанії працюють в Києві, додали в прес-службі. Також дві мережі АЗС «Око» та «ВОГ» повідомили, що обмежують продаж пального до 20 літрів на одну автівку. Продовольства у магазинах та на складах достатньо, про це заявили українські роздрібні мережі. Логістична та транспортна інфраструктура контролюється і приводів для паніки в населення немає, а магазини і далі працюватимуть у штатному режимі. Корпорація АТБ повідомила, що працює в максимально посиленому та мобілізованому режимі, крамниці забезпечені товарами всіх категорій і компанія має достатньо запасів на складах. У Сільпо зазначили, що також працюють у посиленому режимі, забезпечують вчасні поставки з наших розподільчих центрів та підтримують зв'язок із виробниками, аби вчасно поповнювати запаси. У мережі «Ашан» повідомили, що тисячі її співробітників вийшли сьогодні на роботу і виходитимуть далі, аби забезпечити українців усім необхідним. Рубль упав до історичних мінімумів. Фондовий ринок країни-агресора обрушився. Обвал на московській біржі вранці досяг 40%, торги довелося зупиняти. Долар подорожчав майже до 90 рублів, хоча вранці курс становив іще 78. Тим часом Роскомнагляд ввів цензуру на новини про війну з Україною. НАТО посилює східний фланг Альянсу. До держав-членів на сході Європи почнуть прибувати додаткові оборонні сухопутні і повітряні сили. Про це йдеться в офіційній заяві блоку, яку опублікували після консультацій країн-учасниць за статтею 4-го Вашингтонського договору. Вона передбачає перемови, коли, на думку одного із членів, виникає загроза територіальній цілісності, політичній незалежності або безпеці будь-якої зі сторін. Члени Альянсу засудили напад Росії на Україну та дії Білорусі і наголосили, що це є грубим порушенням міжнародного права, зокрема статуту ООН.
НАТО не має намірів чи планів відправляти в Україну свої війська, натомість і надалі намагатиметься знайти дипломатичне рішення ситуації. Про це заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг. Він скликав терміновий саміт лідерів на завтра. Союзники по НАТО найрішучіше засуджують вторгнення Росії в Україну. Це кричуще порушення міжнародного права, акт агресії проти суверенної, незалежної та мирної країни. Та серйозна загроза євроатлантичної безпеці. У Нью-Йорку відбулося термінове засідання Ради безпеки ООН. Його проведення ініціювала Україна з огляду на звернення так званих ДНР і ЛНР до російського президента з проханням про військову допомогу. Виступаючи на ньому, абсолютна більшість країн, зокрема США, Ірландія, Норвегія, Албанія, засудили дії Росії, підтримали Україну та закликали Москву відвести армію. Однак представники світової спільноти визнають, врегулювати конфлікт дипломатією нині дуже непросто. Велика Британія підтримує Україну і обіцяє зробити все можливе, щоб відновити її незалежність та суверенітет. Прем'єр-міністр назвав вторгнення актом безпідставної та безрозсудної агресії. Мовляв, це напад не лише на Україну, а на демократію та свободу у Східній Європі і усьому світі. Борис Джонсон заявив про відправлення ще більшої кількості оборонної зброї до Києва вже найближчими днями, а увечері у парламенті він представить новий пакет жорстких санкцій проти Росії. Також для гальмування російської економіки ми повинні колективно припинити залежність від російських нафти і газу, які занадто довго давали Путіну контроль над західною політикою. Наша місія очевидна. З допомогою впливу дипломатичного, політичного, економічного та врешті-решт військового ця огидна та варварська затія Володимира Путіна має закінчитися провалом. Я кажу українцям, у цю хвилину агонії ми з вами. Ми молимося за вас і ваші родини. І ми на вашому боці. Південна Корея приєднується до міжнародних санкцій проти Росії. У Сеулі зібрали засідання Ради нацбезпеки, на якому президент республіки наголосив, що суверенітет та незалежність України треба поважати. А через воєнний напад Росії Південна Корея впровадить проти агресора санкції. Уряд Південної Кореї проводить тісні перемовини зі своїми союзниками, зокрема зі Сполученими Штатами. Хочемо вкотре підкреслити, якщо Росія наважилася на повномасштабну війну, попри численні попередження від міжнародної спільноти, наш уряд не матиме іншого вибору, окрім як долучитися до санкцій, зокрема щодо експорту технологій. Туреччина підтримує Україну в боротьбі за свою територіальну цілісність. Про це заявив президент республіки Таїп Реджеп Ердоган. Він звернувся до Путіна із закликом повернутися до діалогу і вирішити конфлікт в межах мінських домовленостей. Ми вважаємо російську воєнну операцію в Україні неприйнятною та відкидаємо її. Цей крок порушує міжнародне законодавство і блокує шлях до регіонального миру, гармонії та стабільності. Президент Польщі Анджей Дуда засудив повномасштабне вторгнення Росії в Україну і попросив Москву припинити воєнні дії. Він наголосив, що Польща стоїть за Україною як держава-сусід, учасниця НАТО та Євросоюзу. Ми сподіваємося, що Росія припинить агресію, що російська влада нарешті зрозуміє. Це контрпродуктивно як для неї, так і для її громадян. Я прошу громадян Росії не підтримувати свою владу в тому, що вона робить. Прошу Росію припинити війну і просто дати Україні бути. Як член міжнародного співтовариства я зроблю все, щоб агресію можна було зупинити якнайшвидше, щоб Україна продовжувала існувати і розвиватися в межах, визнаних протягом кількох десятиліть. Черги машин на пропускному пункті Шегині на кордоні з Польщею у Львівській області. У сусідній країні створюють спеціальні пункти для прийому біженців з України. Там їх будуть забезпечувати їжею, медичною допомогою та надавати необхідну інформацію. Також польські лікарні готують ліжка для можливої госпіталізації поранених з України, повідомило у четвер Міністерство охорони здоров'я після вторгнення Росії на східного сусіда Польщі. За даними румунських ЗМІ, їхня країна також почала приймати українських біженців. Про таку готовність заявили і в Молдові. Тим часом Збройні сили України терміново шукають фури, які можуть курсувати із Львова через кордон. Про це повідомила заступниця голови правління Центру оборонних стратегій Аліна Фролова у Фейсбуці. ЗСУ терміново потрібна допомога – 120 фур, і що можуть зі Львова курсувати через кордон задля перевезення технічної допомоги партнерів, написала вона.
Аліна Фролова додала, що заправку фур пальним забезпечать. Вона просить писати телефони та дані і в особисті повідомлення на Фейсбуці. ЄС готовий надати притулок та гуманітарну підтримку українцям, які зараз змушені утікати від війни. Про це заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вона також розповіла про надану від ЄС кіберпідтримку Україні. Єврокомісія вже підготувала пакет жорстких санкцій проти РФ. Але, за словами дипломатів, від'єднання Росії від платіжної системи SWIFT туди поки що не внесли. Це найболісніший захід. Рішення щодо цього мають ухвалити лідери ЄС на саміті сьогодні ввечері. Країни Балтії наполягають на від'єднанні SWIFT, тоді як Німеччина та Італія поки що вагаються. І навіть європейські прихильники Путіна засудили його дії в Україні. Провідні правопопулістські партії в Європі та їхні лідери різко виступили проти вторгнення Росії. Лідерка французьких правих Марін Ле Пен закликала Москву негайно припинити воєнні дії в Україні. За її словами, це неможливо виправдати жодними причинами. Воєнна операція руйнує мир у Європі і повинна бути однозначно засуджена, сказала політик. Проти дії кремлівського лідера виступила також німецька партія «Альтернатива для Німеччини». Праві підтримали федеральний уряд у спробі зупинити російську агресію. За аналогічними заявами вийшла італійська партія «Ліга» Матео Сальвіні, яка раніше активно виступала за дружбу з Росією. УЄФА перенесла фінал Ліги чемпіонів з Росії. Матч мав відбутися 28 травня у Санкт-Петербурзі, повідомляє BBC. Офіційно це рішення мають затвердити завтра. Під питанням і стикові матчі збірної Росії та право зіграти на чемпіонаті світу 2022. Суперники команди Польща та Швеція заявили, що не мають ані найменшого бажання їхати в Москву. І на цю годину у нас все. Ми вже готуємо випуск новин о 17:00. Тож не пропустіть. І слава Україні!